У центрі Тернополя затримали двох чоловіків, які вимагали 43 тисячі доларів у жительки Тернопільщини. Про це повідомила інспекторка Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька. У ході слідства стало відомо, що місцева мешканка взяла у фігурантів борг 14 тисяч доларів США, але не повернувши їх у зазначений термін, попросила відтермінувати час виплати. Ділки спочатку погодилися, а потім замість того, щоб вирішити проблему в правовому полі, поставили її на так званий лічильник. За словами Альони Лютницької, затримані погрожували жінці та відібрали в неї автомобіль. 11 вересня поліцейські за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУНП в Тернопільській області затримали двох учасників угруповання під час отримання від жінки траншу у 35 тисяч доларів США. Раніше було задокументовано факт передачі ще 8 тисяч доларів. Під час обшуків у чоловіків поліцейські вилучили гроші, гранати та ключі від відібраного автомобіля, розповідає Альона Лютницька. За її словами, зараз вирішується питання щодо оголошення їм підозри за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах. Стаття передбачає обмеження волі від 3 до 12 років.